Ведучий зіркового шляху Тимур Мірошниченко подарував на день народження своїй дружині Інні автівку. Напередодні свята він влаштував жінці сюрприз і привіз її до автосалону, щоб вона сама обрала машину. Підіймаю очі і починаю плакати, тому що я розумію, чому ми сюди приїхали, і це було так, ну несподівано для мене. Я розумію, тому що скоро ми ще день народження. 15 не могли зайти до салону. Саме ж свято Інна зустріла з чоловіком на фешенебельному курорті у Єгипті. З самого ранку іменинниця отримувала вітання від друзів та персоналу готелю. Так співпало, що цього року свій день народження Тимур також святкував у Єгипті. Ми літали до Єгипту всією родиною, з моїми батьками, з Інниними батьками, з дітьми. Ми були дуже щасливі з того, що встигли кудись всією сім'єю полетіти, тому що не було зрозуміло, коли знову зможемо це зробити.